Із початку тижня Кременчуцький центральний пляж активно готують до початку цьогорічного купального сезону. Наразі працівники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» за допомогою спецтехніки проводять культивацію порослі та коріння рослин на території пляжу. Культивація, прежде всього, для того, щоб поросль убрати, оскільки поверхностний покос не дає такого результату, як повністю викапувати з корнем. И убирать, тогда это дает какой-то результат. Бытовой мусор, рогоз, это все отдельно убирается, выкашивается, вывозится. Після того, як ділянки пляжу обробить спецтехніка, розпочне роботу бригада працівників з мотокосами. Наразі роботи з підготовки центрального пляжу вже на завершальній стадії. Осталось поставити пост, он на стадії 90% готовності, поставити пост для матросів-спасателей. І все, милості просимо на відпочинок на центральний пляж. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.